Єврокомісія закликала країни ЄС не визнавати російські паспорти, видані жителям тимчасово окупованих територій Донбасу. Люди, що проживають на територіях ОРДЛО, зможуть звертатися за шенгенськими візами виключно у візові установи та консульства ЄС в Україні з українськими документами. На основі цих рекомендацій має бути сформована політика невизнання російських паспортів, які видають жителям Донбасу, наголошують у Єврокомісії.